Привіт всім, давненько я не знімав таких блогів. Нарешті в нас хороша погода, хоч один день, хоча кажуть, що будуть ще й морози. Ну я не впевнений, і це не хочеться вірити. Світить сонечко з самого ранку, просто так приємно для душі пройтися десь. Ще не холодно вже і не жарко, як літком, але це дуже добре. Довго думав, про що записати блог, тому що, ну, рідко записую такі от речі. Мені легше склепати відео з кількох фото, або зняти десь якусь подорож, хоча подорожі бувають дуже рідко, на жаль. Звісно, хочеться їх побільше, але це неможливо, тому що робота за роботою, це затягує процес. Ну, тому будемо знімати якусь таку річ, мушу камеру повертати чуть-чуть до сонця, тому що зараз там буде така чорна клякса, яку я не можу навіть зняти нічим. Не знаю, чому так робить моя камера. Це якийсь або її дефект, або вона просто так настільки світочутлива, що перетворює сонце на гниденність. Жити прекрасно. Отож, думаємо, що буду подорожувати. Як я продовжу. Продовжимо, коротше, тему про подорожі. Ну, хоча і в нас час навіть подорожувати це небезпечно, тому що дороги просто катастрофічні. Де б ти не йшов навіть, пішки. Де б ти не нюхав ту дорогу, де б ти на неї не дивився, там завжди буде яма. Так як і мені зараз доводиться йти просто по... Просто не по дорозі. Тому що дорога надто в занедбаному стані. Ось так. Ну, тому подорожі зациклюються там. До того ж, я люблю подорожувати на велосипеді, крайне рідко подорожую десь на автомобілі. Що також деякий дискомфорт додає, тому що не всюди погода хороша. У нас може бути хороша погода, вже за Ужгородом, наприклад, буде дощ. У нас був випадок, коли ми їхали декілька років тому, що ми 6 разів змокли. Ну це цікавенько, але водночас це так. Це потім всі простудяться і буде жопа. Ну зараз дорога на роботу, вона просто чудова. Тут такий краєвид, до речі. Засніжено. Фу, блін. Сонячно, ще зима в голові, коротше. Такий мелка димка туману, знаєте, стоїть. Вона просто безподобна. Ну є щось в цьому дні сьогодні. Недаремно прожив. А ще моя дупа нарешті ранком встала і йде дуже швидко на роботу. Ось так. Трохи поговорили про ні про що, гадаю. Відео коротеньке. Якщо вам воно сподобалось, якщо бажаєте ще якесь розмовних таких цікавих відео, то пишіть в коментарях. Або, власне, можете написати навіть питання, на які хочете, щоб я відповів десь там, про щось, про когось. Будемо відповідати, будемо дивитися і будемо лайкати, якщо бажаєте. З вами був Юрчик. Не забувайте про мене, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте. Всім па-па.